справу щодо поновлення представника ОПЗЖ Артура Северенчука на посаді заступника голови Холмківської сільради розглядали по суті у адміністративному суді краю. Щоправда, результати не озвучили. Суд захватить помираючі кімнати для ухвалення рішення у справі. Оголошення відбудеться завтра, 17 лютого. На засіданні представниця сільради аргументувала, що на сесії все відбувалося у рамках закону. На сьогоднішній день Северенчук Артур Васильович знаходиться в трудовій фінансі з Холмківської сільської ради. Щодо розгляду питання на засіданні сесії, то відповідно до закону України про місцеве самоврядування, регламент сільської ради про статус депутатів місцевих рад, депутат використав своє право і виніс з голосу питання, за яке проголосували депутати про внесення його до порядку денного, а далі проголосували. Рішення прийнято більшістю голосів. Тому вважаю, що рішення процесуально розглянуто і прийнято правильно. І прошу відмовити позовній заяві Семенчука Артура Васильовича щодо скасування рішення. Позивач заперечив, чому не була обрана на сесії лічильна комісія без його участі через конфлікт інтересів. Тому вважає, що голосування було нелегітимним, але отримав ґрунтовну відповідь. Чому не була обрана нова лічильна комісія, яка б була легітимною і могла б ввести підрахунок голосів? Відповідає на питання, конфлікт були присутні троє членів лічильної комісії. Тобто тільки в одного був конфлікт, тобто двоє з трьох були присутні на сесії, і то, що секретар відмовився, може, в зв'язку з тим, що вони однопартійці, тобто йшли від одної партії. Він відмовився, це не означає, що воно голосування пройшло нелегітимно, чи підрахунки, є сумніви у підрахунку голосів, тому що кожен депутат, кожен депутат підтвердив своє бажання за, або утримався, або проти. І це велася відомість. Ольга Лазорик під час засідання пояснила, процедура звільнення дотримана у законній площині. Розпорядження сільського голови про звільнення з посади, повний розрахунок. Такого немає в зв'язку з тим, як я у запереченні наголошую, що сільський голова відповідно до закону за 5 днів може дати на допрацювання або підписати рішення. Тобто і через після сплину 5 днів. Через лікарняний позивач досі не звільнений з посади і не розрахований, резюмувала Ольга Лазорик. Це буде зроблено у перший день виходу на роботу Артура Северенчука. А от щодо законності рішення сільської ради про звільнення, дізнаємося 17 лютого.